Добрий ранок, винокурня та виноробня Винологіст. Перший перегон яблучного сідру на новому апараті. Аромат вже стоїть шалений, на жаль, камера його не передаває, але повне відчуття яблучок літніх. І ось ми маємо джурчання спирту, дистиляту. Ось у нас в струмені 60, спирт сирець відбирається. Побачимо, скільки ми зберемо, 60 літрів браги залили.